На карантин через грип та ГРВІ закривають школи по всій Україні. У Києві повністю або частково скасували заняття у 55 навчальних закладах. У Чернівцях від сьогодні припиняють уроки в 11 школах. На вимушені канікули пішли учні у Дніпрі, Луцьку, Миколаєві, Рівному. В Запоріжжі підпоріг наразі не перевищений, проте чиновники вирішили не ризикувати. Школи та дитсадки в місті будуть зачинені, поки захворюваність не піде на спад. Це розпорядження також стосується обмеження занять в спортивних секціях, в закладах культури, які перш за все стосуються скупчення дітей в закритому приміщенні.